І самотнім, і не самотнім можна порадити сходити в київський зоопарк. Там можна тепер не тільки помилуватись дикими тваринами, а й погладити зовсім не диких котиків. Наша кореспондентка Марія Бунякіна вже встигла абсолютно безкоштовно насолодитись муркотінням чотирилапих. Машо, привіт! Як котики поводять себе з малознайомими людьми? Чи не подряпали тебе? Котики поводять себе дуже добре, але подряпати намагалися. Проте не вийшло. Їх тут дуже багато, близько 80, можливо, навіть трошки більше. Всі вони бігають. Тут можу зараз попросити оператора показати. Хтось бігає, хтось он дряпає дерево, хтось відпочиває зранку, ще не усі прокинулися. Але усім їм тут дуже добре. У них є будиночки, у них є їжа, а сьогодні у котомістечку день відкритих дверей. Тому усі бажаючі можуть прийти сюди, погладити котика, порелаксувати з котиками. Ну і, звісно, допомогти котикам вижити, тобто прийти, можливо, там з кормом, можливо, з якимись старими речами, аби котикам було не холодно. Ну і, звісно, відпочити душею, тому що от серед цих усіх тваринок дуже класно, дуже, я не знаю, якось приємно. І ну, для мене це дуже якийсь новий досвід, тому що в мене стільки котів ніколи не було. Було там максимум 2-3, тут 80. Вони живуть на трьох периметрах, тобто досить велика територія. Ну, а більше про них і про це місце нам розкаже волонтер Олег Андрос. Олегу, вітаю, розкажіть, що це за місце, що тут можна робити? Доброго дня. Сьогодні насправді не лише День відкритих дверей, а свято, яке ми називаємо «Муркотячий Новий рік». Ми хочемо, щоб якби ми не лише порятувати котів. Наш лозунг – це коти люди рятують котів, а котики знімають стрес у людей. Тобто будь-який киянин, гість міста може прийти, отак от зняти стрес, відпочити від великого міста, можливо, від робочого навантаження, всього іншого. Ну і коти завжди носить, от, продукують таке добро і любов. От киця Шері передає привіт. Так що чекаємо всіх гості. Насправді наш День відкритих дверей, він щодня. І те, що сьогодні, це називається конкретно «Муркотячий Новий рік». Ну, от ви почули, і ще додам, що все це абсолютно безкоштовно, тобто прийти сюди можна будь-кому, майже в будь-який час, звісно, коли тут хтось є з людей, а не лише котів. Я зараз буду ще кайфувати, так би мовити, з котиками, релаксувати, ну і маю надію, що подарую їм хороший настрій. А зараз, Юлю, передаю тобі слово. Дякую, Марійко. Ота киця Шері дуже схожа на лісового кота, вона така серйозна. А ти, Марійко, будь обережна, бо в тебе вдома пес, і він, дивися, ще не прийме тебе після такої котячої гостини. Марія Бунякіна була з нами на зв'язку про муркотячий Новий рік. Таке, бачите,